Акцію розпочали вшануванням пам'яті 33-річної Катерини Гандзюк. Потім виступили представники громадських організацій та політичних партій міста. Дуже багато громадських активістів після Революції Гідності зазнали нападів з боку місцевих еліт. І Катерина Гандзюк, вона стала символом. Символом боротьби громадянського суспільства проти корупції та несправедливості. Катерина Гандзюк – це гідність, це чесність, це справедливість, яка віддала своє життя заради мене, заради моїх дітей, заради кожного з вас. Катя, хоча я особисто не знав, стала не тільки символом боротьби, вона стала величезним поштовхом до розслідувань дуже багатьох політичних репресій і багатьох інших кримінальних справ. Адже варто згадати зараз не тільки Катю, а й інших політичних активістів і захисників Конституції, і учасників, і інших учасників бойових дій, і зрештою Героїв Небесної Сотні. Саме ці розслідування досі не є розкриті, і вкотре, фактично шостий рік, ми не можемо отримати бажаного результату. Сьогодні по всій Україні люди виходять запитатися у влади лише одне питання. Хто замовив Катю Гандзюк? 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 Співорганізаторка акції Юлія Ковальчук розповіла, чому провели акцію в Тернополі. Вимагаємо від президента, щоб він зреагував на це, щоб Генеральна прокуратура зреагувала, щоб вбивці були покарані, щоб Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію, яку зараз не можуть утворити через те, що депутати не можуть дійти згоди щодо його складу. Вимагаємо справедливості, перш за все. Вимагаємо, щоб всі вбивці і замовники були покарані. За останні роки було більше 50 нападів на активістів, які не боялися сказати, які мали свою позицію, які говорили, які викривали корупцію. З них є вбиті, на яких нападали, які поранені. І ми вважаємо це неприйнятним у демократичному суспільстві. До акції «Рік без Каті» долучився тернополянин Володимир Ханас, який був знайомий з Катериною Гандзюк. Він розповів, якою запам'ятав Катю. Ну, якщо так, кількома словами, це енерджайзер, який має стосунок до Тернопільщини. Це втрата для всієї спільноти, це біль і відповідь, хто замовив Катю Гандзюк, є надзвичайно актуальний, це є виклик теперішній владі. За словами Юлії Ковальчук та начальника охорони порядку патрульної поліції області Руслана Возняка, в акції взяли участь 50 тернополян. Порушень поліцейські не зафіксували. За словами Юлії Ковальчук, таку ж акцію провели в 30 містах України та за кордоном. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.